Безкоштовне харчування для учнів початкових класів відсьогодні ввели в тернопільських школах. На великій перерві у їдальні 24-ї школи обідають учні 4-го класу. Одна з них, Софія Бурдаш, розповіла, що сьогодні в меню. Бараболю, сир, котлету і буряк. Дуже смачні, особливо котлету. Страви для учнів школи готують 6 жінок, розповіла завідувачка шкільної їдальні Ірина Магдюк. За її словами, передбачена одна безкоштовна гаряча страва для учнів початкових класів. Раніше батьки учнів початкових класів платили за порцію 50 гривень. У нас меню не повторюється. Якщо діти, от, наприклад, не хочуть картоплі їсти, ми їм робимо заміни, хочуть макарони, ми їм даємо макарони, хочуть кашу, ми їм даємо кашу. Ми виконуємо всі забаганки, які в дітей є. Нам поставили роздачу, нам поставили паровим комат, роздачу повністю з підігрівом. Ну, вже є котлетка така маленька, ну, 30-грамова, картопля, макарони. І тут також є відбивна котлетка. Тут також є роздача з підігрівом. Ми тут можемо ставити першу страву, ставити чай, щоб все було для дітей тепле, гарячим, щоб ми все подавали. Директор 24-ї школи Ігор Каразія розповідає, в навчальному закладі, крім учнів початкових класів, безкоштовно харчуються учні пільгових категорій. Співфінансування. 70% платить держава, 30% платить місцевий бюджет. У нас школа велика, тому якщо взяти десь всіх учнів перших, четвертих класів, у нас порядка 500. Вони будуть харчуватися безкоштовно. І лишаються ще пільговики з 5-11 класів. Ну, їх, напевно, що ще буде до 200. На безкоштовне харчування учнів початкових класів тернопільських шкіл з бюджету міста виділили майже 10 мільйонів гривень і ще 23 мільйони субвенцій з держбюджету, розповіла заступниця начальниці міського управління освіти Ірина Сум. За її словами, кожна школа самостійно формує шкільне меню, а також самостійно обирає постачальника продуктів до навчального закладу. Тарас Бурак, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.